Російська агресія змусила Україну фактично відновити свої збройні сили з нуля. Бюджет на оборонні закупівлі зростав щороку. Водночас армія часто або отримувала озброєння сумнівної якості, або не отримувала його взагалі. На заваді була надмірна засекреченість оборонних закупівель, політична залежність Міноборони. От я, наприклад, поїхала на передову в 16-му році, і коли я дивлюся, що військовослужбовці ходять фактично в целофановій формі, коли вони не можуть носити взуття, тому що в спеку в них ноги просто з'їдає грибок, тому що це неякісне взуття, коли вони не мають нормального оснащення, навіть побутових умов, я хочу побачити, а як використані ті гроші, які ми виділили. Так спливли головні проблеми оборонних закупівель. Вони призводять до того, що військовий бюджет витрачають неефективно. Перша проблема – це надмірна закритість державного оборонного замовлення. Друга – вкрай низька якість його планування. Третя – заплутана система ціноутворення на продукцію оборонного комплексу. І четверта – майже повна відсутність конкуренції в оборонних закупівлях. Все це вкупі спричиняло масштабну корупцію у військовій галузі. І як наслідок, армія була погано оснащена, а національна безпека опинилася під загрозою. І ось так народилася взагалі дискусія про те, що нам потрібен парламентський нагляд за сектором безпеки. Тобто, чим більше видатки на оборону, тим більша потреба парламентського нагляду. Завдяки спільним зусиллям народних депутатів, урядовців і незалежних експертів, торік Верховна Рада нарешті ухвалила новий закон про оборонні закупівлі. Він передбачає ефективні механізми виведення закупівель з-під політичного впливу, а найголовніше – допоможе запровадити механізми прозорості, ефективного планування та конкуренції на ринку озброєнь. Яка філософія закладена, що має бути середньострокове, довгострокове планування, тому що державне оборонне замовлення, по факту, це взагалі півроку планування. А теперішній закон, він вводить середньострокове планування, і це 3 роки, тобто може вже відомство, там Міністерство оборони, наприклад, в першу чергу, планувати, яку техніку озброєння вони будуть закуповувати, а компанії, як державні, так і приватні, можуть планувати свій цикл. Новий закон має посилити і парламентський, і громадський нагляд за оборонними закупівлями. Оцей 3-річний план ми погоджуємо тепер в комітеті. Маємо погоджувати, ну і слідкувати за його виконанням. Згідно теперішнього закону, звісно, там техніка, озброєння, що стосується стратегічних напрямків розвитку держави, вони мають відповідний гриф, але багато переводиться уже в відкритий формат і використовується система ProZorro. Завдяки новому закону оборонні закупівлі стануть прозорішими, а їхня ефективність підвищиться. До того ж, значну частину процедур буде розсекречено, бо досі таємність оборонних закупівель була надмірною. За такою секретністю нерідко ховаються схеми масштабного розкрадання бюджетних коштів. Часто засекреченість не допомагає підвищити обороноздатність, але збагачує окремі політичні групи, які мають вплив на оборонні закупівлі. Новий закон зобов'язує створити відкритий реєстр постачальників оборонного відомства. Це має підвищити контроль парламенту та суспільства за кожним оборонним контрактом. Це унеможливить монопольне становище сумнівних фірм і виробників озброєнь, наближених до політичних гравців. Прогресивний закон набрав чинності з нового 2021 року, але правила гри на ринку оборонних закупівель не змінилися й досі. Бракує 30 підзаконних актів, аби документ нарешті запрацював повноцінно. Уряд та відповідні міністерства ці акти вчасно не ухвалили. Лише 17 лютого Кабінет міністрів затвердив низку постанов, які є технічними. Вони не є керівними в цьому процесі. Помінялись деякі назви, там деякі посилання. І основних процедур ще не затверджено, основних постанов ще не затверджено. Без них неможливо, по суті, почати закупівлі, тому що немає порядку. Ніхто не візьме на себе відповідальність в невизначеному порядку ці всі речі почати. Тому зараз закупівлі практично не відбуваються, вони дуже невелика частка відбувається. І вони не можуть повноцінно розпочатися по новому закону через те, що просто не імплементовано, не прийняті постанови, які потрібно було прийняти Мінстратегпрому і Міноборони. Ще й новостворене Міністерство стратегічних галузей промисловості гальмує процес імплементації закону.
В процесі цьому розробки основний орган – це Міністерство стратегічних галузей промисловості. Вони це роблять по старинці, і реально текст ми можемо побачити того, що буде громадськість може побачити, коли вони їх вже затвердять, що вони на цьому етапі намагаються залишити систему, як є. Тобто написати так підзаконні акти, які, по суті, максимально залишить статус-кво. Настільки це можливо. Якщо профільні міністерства не поспішають із реформами, то на них може вплинути парламент. За ситуативних проблем народні обранці уповноважені створювати робочі групи у Верховній Раді або скликати парламентські слухання, коли проблема в секторі безпеки і оборони набуває загрозливих масштабів. Оці те, що наш комітет запровадив регулярні заслуховування, дуже предметно, все-таки стараємося ми всі, а у нас міжфракційна робота в комітеті, підходити до розгляду державного оборонного замовлення, оборонних закупівель, перегляду, чому з'являється, наприклад, бажання у Міністерства оборони, я вже наводила такий приклад, там в кінці року, різко поміняти кілька компаній замовників, перенаправити кошти. Це, звісно, як мінімум викликає застереження. Ми ці всі випадки розбираємо і, відповідно, приймаємо рішення, погоджувати такі зміни чи не погоджувати. Якщо поточний контроль за імплементацією закону буде неефективним, в нагоді може стати досвід Норвегії. В нашому парламенті і в нашій політичній традиції ми дотримуємося традиції парламентаризму, що означає можливість звільняти міністрів уряду і сам уряд в принципі, якщо він не дотримується законодавства або ж рішень парламенту. В таких випадках доволі ефективним є тримати уряд та його керівництво на правильному шляху, і ця система запобігає поганому керуванню. Та які б інструменти парламентського контролю не встановлювало законодавство, він буде дієвим, лише якщо депутати будуть принциповими та доброчесними і демонструватимуть політичну волю і бажання втілювати зміни.